дійсно, ми вже так трошки розігрілись, і останні усі виступи мені резонують в чомусь. Багато тез із виступу Світлани я абсолютно поділяю, і вони мене надихають. А те, що ти сказав, Владислав, в останньому, ну, в своїй тезі про суперцілі, в мене взагалі написано, чесно кажучи, першим поінтом стосовно енергії, яка мене особисто драйвила, і я би, може, більше в своєму виступі чи промові більше б на це б звернув увагу, то от, власне, суперцілі, суперамбітні цілі, які, здавалося б, є, ну, супер нереалістичними, космічними, оце мене дуже особисто драйвило, і, власне, ця дорога, яку треба пройти до кінця, і в чому тут прелість, скажімо так, державної служби, тому що я державну службу порівнював завжди із вокзалом, і взагалі з залізницею. Тому що на державній службі є поїзд, який відходить в 17:45. І хто туди не встиг, ну, це не бізнес, там не можна прийняти волюнтаристське рішення, практично неможливо його прийняти. І сказати, окей, цей поїзд відійде на 20 хвилин пізніше. Чи, а давайте він взагалі не піде. Ні, він відходить. Тому що держава, це вона підтримує, ну, там, теорія держави, навіщо вона була створена, а вона утворена для того, щоб управляти тим суспільством, щоб підтримувати це суспільство і організовувати життя там великих верств населення. І для того, щоб це робити, ну, це робиться в якомусь просторовому континіумі, да, не у вакуумі. І тому на державній службі от дуже, дуже вдається поставити суперамбітні цілі і їх досягати. Тому що є день, ну, в нас в Мінфіні, да, це був фінансовий рік. Ми розуміли, що багато речей, там, 31.12, тобто 1.01, вони перетворюються на тикву, да, як в цій казці про Золушку. І це воно дуже стимулює, скажімо так. Тому от такі цілі, да, які нам вдалося, і тут я хотів би подякувати, ми мало, може, ще говорили про менторів, да, я себе відношу до там другої хвилі людей, які пішли в публічну службу, які в тому числі мене, ну, надихали якраз, власне, невдачі, і ті, які були на державній службі, ну, в тій сцені, якою ми займалися, в податковій, митній політиці, і хотілося прийти, да, це був такий челендж, що, ну, як, ну, це ж все зрозуміло, треба прийти і самому просто це зробити. Ми от на цій другій хвилі прийшли, і я би хотів би теж віддати належне частині цієї енергоутворюючої субстанції. Це менторам, лідерам старшим, які вже пішли, да, які вже були легендами, ну, скажімо так, такими прикладами, да, в нас там в Міністерстві фінансів ми всі орієнтувалися, ну, і або принаймні я особисто брав за, ну, для себе за такий стандарт досягнень, це Наталію Яресько. І фактично те, що робила Оксана Маркарова, воно резонувало, і ми розуміли, що є, от, що можна так робити. Там в Національному банку своя історія, залишимо її для наступних спікерів, але це так само надає енергію, це надихає, це такий senior leadership, да, без якого, ну, з якого ти теж маєш черпати і йти фактично далі. Наступне, що, ну, якщо перенестися ще на більший рівень абстракції, особиста енергію я, зокрема, черпаю там і до сих пір по сьогоднішній день із простої мети і цілі, це те, що ми маємо жити, я особисто, моя родина і усі громадяни України у дуже хорошій, якісній, найкращій для нас країні в світі,
яка заробляє сама на себе, може передавати свій досвід успіху іншим країнам і знайти отаке місце у світі, щоб нам було чим гордитися. І от кожен день оці амбітні цілі і мрії, вони драйвили мене особисто на моїй роботі і дозволяли мені приймати виклики. Тому що дуже часто питають, як так вийшло, що там частина команди прийняла виклик, розділила митницю податкову і пішла туди працювати. От це була, розуміючи, що це дуже нелегка задача, і це не задача там для білих ручок, це робота, вона більш наближена до землі, ніж робота у міністерствах. І, відповідно, ризики, і там ставки, і методи, які застосовуються на цих полях, вони є трішки іншими, ніж в такій чистій політиці, яку показують по телевізорах, чи яка там вращається навколо коридорів міністерств. Це, власне, отакі цілі. Стосовно теж особистих таких речей, на які б я звернув увагу, це цікавість, оце такий марсохід Curiosity, який ніби там їде по Марсу, і ніби він, в принципі, говорячи англійською мовою, є достатньо committed у своєму житті. Тобто, зрозуміло, чим то закінчиться. Але декілька відсоточків, може десятки відсоточків є, що буде як в цих фільмах, що потім, коли хтось туди прилетить, він той марсохід знайде і ще, можливо, навіть використає якісь запчастини з того марсоходу. Критичність і самокритичність. Я вважаю, що я працював багато років у компанії Великої Четвірки, і такі, пройшов там щаблі з найнижчих до топових, і тому там базові речі, які там по ту сторону скалістих гор вважаються чи вважалися откровенням, такі як фідбек, чи там upward feedback, downward feedback, якісь комунікаційні речі. Я це особисто пройшов там 10-15 років назад. Але що в мене, я викував на такому вищому рівні, так, це самокритичність. Я себе до сих пір там 10 разів на день запитую, навіщо це потрібно мені, навіщо це потрібно іншим людям. І саме головне питання вже такого найвищого порядку, а чи не роблю я дурницю? Тобто, навіщо це потрібно і чи не нісенітниця це, не дурниця це? Там інше слово я використовую, але його не буду тут використовувати. Тепер стосовно, лишилося там 2 хвилини, стосовно де ж той взяти дебет енергії. Ми тільки що говорили тільки про розхідну частину. Тепер треба поговорити про дохідну. Дохідна частина енергії, в мене, зокрема, звичайно, це сім'я, це сімейні зустрічі, такі реюніони. Теж про те, що говорила Світлана, це самодисципліна і графік. Я всім своїм підлеглим, особливо ті, які на початку свого шляху чи всередині, я їм всім говорю, графік має вами драйвити. Ви, у вас мозги, це взагалі лишнє. Вони не потрібні. Потрібен графік, в який ви дивитесь і робите те, що там написано. І все. І це дуже важливо для мене до сих пір. І воно дуже резонує, якщо ви починаєте, всі почнуть займатися там практиками більше пізнання своєї там фізіологічної енергії, як там чи в спорті, чи там в якихось східних практиках, то ці графіки, вони, якщо ви дуже, ви прислухаєтесь до свого тіла, до свого організму, ці графіки, вони з'являються не просто так. Ви не просто так там в середу, можливо, підете з друзями в баню, чи там в неділю будете бігати, а в понеділок ви трошки пізніше, чи підете трошки раніше з роботи. Ці речі, до них треба дослухатися, вставляти в графік, потім графік вами драйвить. І теж такі в мене були ментальні і фізичні ретріти. Я є членом дорадчої ради Українського католицького університету, і ці поїздки 2 рази на рік в Український католицький університет, в дорадчу раду школи права,
для мене були такими, вони мене перезаряжали ментально на місяць, на півтора, на два завжди. Фізичні теж я бігав і бігаю, марафони, напівмарафони. Ну, це там тріатлоном займаюсь. Це теж дуже важливо. І змагання, вони теж там два змагання на рік, вони дають теж дуже великий заряд енергії. Якщо отак там школа права, марафон, школа права, напівмарафон, так і рік, в принципі, пройшов. Це все. Більше, ну, теж ми можемо довго говорити, не буде займати часу, тому передаю слово нашому старшому товаришу із за океаном.